оформлені документи, розумієте? Це просто неможливо зробити. Не знаю, чому до батьків не донесли ту інформацію, але я вважаю, що батьки у нас також є люди освічені, грамотні. І я так думаю, що якби вони були зацікавлені дійсно знати правду, то ці питання можна з'ясувати і в кабінеті у прокурора, і в кабінеті у начальника управління освіти і науки міської ради. Розумієте, і не потрібно робити таких показових якихось сцен, тому що ніхто не має права порушити законодавство. Це вже є кримінальна відповідальність. І, звичайно, що люди посадовці, вони ніколи не дозволять собі розпочинати робити якісь такі кроки, як звільняти, віддавати, чи що вони там, я просто не читала того звернення, я не знаю, тому що... Ну, і звернення, я не скажу, тому що...